14 смолоскипів за кожного загиблого. В Запоріжжі бійці добровольців вшанували пам'ять побратимів, які загинули під час Широкінської наступальної операції. 10 лютого 2015 року почався наступ добробатів на Маріупольському напрямку, внаслідок якого від російських військових та терористів було звільнено 5 населених пунктів, а лінію фронту відсунуто на 20 кілометрів від Маріуполя. До того часу бої точилися майже на околицях цього міста. Вшановуючи пам'ять загиблих, запорізькі учасники тих подій зібралися біля пам'ятника князю Святославу. Кажуть, місце вибрали не випадково, бо відчувають себе гідними нащадками давніх воїнів і вважають за честь захищати Україну. Щодо операції трирічної давнини, то ветерани впевнені, вона назавжди увійде у сучасну воєнну історію. Якщо ви згадаєте ті події, ініціативу з наступу та власне командування виконував безпосередньо командир окремого загону спеціального призначення Андрій Білецький, який звернувся до Генштабу з цією ініціативою, з детальним планом наступу і провів цю операцію вдало, ще раз повторюю, звільнивши українські села, українські населені пункти та забезпечивши Маріуполь від повторних обстрілів.